Зупинити хвилю трагічних випадків в Івано-Франківську на березі Бистриці Солотвинської із самого ранку розпочали варту міські рятувальники. Свій намет розгорнули неподалік місця, де лише за останню добу загинуло двоє дітей. Учора надвечір під водою тут зникла 12-річна дівчинка. Витягли її вже непритомною і майже годину намагалися реанімувати, але безуспішно. Купатися вона пішла з подругами і, вочевидь, не розрахувала сил. А місце тут, після обстеження резюмують водолази, справді небезпечне. Тут є такий фарватер, йде десь метрів 20 вниз по течії до моста, який має глибину від 1,80 до 2,5 метрів. І перед самим мостом, де отеріща, то яма є 5 на 5, яка має 4 метри глибини. І що прослідковується, це визначено водолазами, бо дуже не це водолаза, підводна течія була. І тому, видно, затягнуло, такі випадки сталися, тому і такі трагічні. Перегріті на сонці, зайшли в воду, не мають такого навиків, і отак сталося. Стихійний пляж, де сталося нещастя, один із найпопулярніших серед місцевих відпочивальників. Тут завжди людно. Відпочивають і купаються як поодинці, так і цілими сім'ями. На камеру люди зізнаються, альтернативи просто немає. А де купатися? Де? Де в місті можна купатись? Тут дуже зручно. Ми сюди приходимо кожен день, це відпочинок для нас. Я знаю, але я на глибину не йду, я плаваю біля берега, ну там, де мені, ну трошки, так, по шию. Ми тут ходимо з початку літа на це місце, спокійно. Ми не купаємося там, де не знаємо. І коли піднімається вода, не купаємося. Озеро не справляється, там не можна ні відпочити. Ну а з дітьми тільки тут можна. Трошки. Якщо люди ходять сюди з дітьми, з маленькими, вони не відходять. Бачите, мами. А решта, молоді люди, то вже друге діло. Заборонити людям тут купатися, пояснюють рятувальники, не можуть. Відтак вирішили, чергуватимуть на цьому місці з 9 ранку і до 21 і просто попереджуватимуть про небезпеку. Ми тут виставляємо пост, будуть чергувати наші працівники, будуть чергувати працівники муніципальної варти, можливо, будуть підключені і працівники поліції, працівники Національної гвардії. Все робиться для того, щоб убезпечити людей від, на жаль, тяжких таких наслідків. Будемо проводити профілактичну роботу, роз'яснювати, попереджати людей, особливо дітей. Я думаю, при необхідності будемо викликати працівників поліції, якщо їх тут не буде. Разом з тим у мерії дають доручення очистити у цьому місці опори моста від гілля і уже розмірковують, як вирівняти ту дно. Утім, це можна зробити лише після погодження з екологами та бувром. А поки на березі хочуть встановити і низку попереджувальних табличок, та міський голова переконує, цього замало. Ми можемо, що хоч писати, заборонити, але заборонити людям йти на ріку, це фізично неможливо. Тому і друге, що мені не подобається, це те, що хоча б одне місце ми маємо облаштувати. Зараз по Україні пішла хвиля таких загибель. Маємо тільки за один день більше 30 випадків по Україні. Тому ми мусимо реагувати. Те саме русло. Тобто дивитися десь ті місця. Ми знаємо, є 4 місця плюс-мінус, де люблять івано-франківці відпочивати. Оцих 4 місця треба упорядковувати. Посилять патрулювання у популярних серед відпочивальників місцях на берегах обох Бистриць і правоохоронці. Порядок біля водойм пильнуватимуть додаткові наряди поліції та нацгвардійців, а також, за можливості, і піші патрулі. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.